Секретні матеріали продовжують слідкувати за новинами з країни-агресора. Головного ворога Кремля відправили у колонію. Чи придушить це опозиційні настрої у Росії, поговоримо далі. Москва, виході! Москва, виході! За те, що не помер від хімічної зброї. 2 роки і 8 місяців тюрми. Суд Азимоскворецький проявив снисхождення Олексію Анатолійовичу. Безпрецедентне снисхождення. Головний критик Кремля став головним в'язнем Путіна. Вони сажають Навального по історії, яка опротестована в Європейському суді по правам чоловіка. І Кремль демонструє відкровенне неприйняття європейських стандартів. Обурені люди знову вийшли на вулиці, де на них вже чекали оскаженілі силовики. Російська столиця перетворилася на колонію. У місті терміново закрили станції метро. Одразу почалися жорсткі затримання. Білоруський сценарій вже у РФ. Путін лютує. Свідомість росіян починає змінюватись. Это их страна, а люди на стороне почему-то думают, что это государство ради людей. Вчора звірства ОМОНу відчули всі, хто зажадав змін. До затриманих навіть викликали карети швидкої. Силу кийків відчули на собі і журналісти. Понад 1000 затриманих маніфестантів. Путін міцно схопився за трон. Попри численні заклики лідерів європейських країн відпустити Навального, єдиним інструментом його свободи все одно залишається російський народ. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.